країнах, адже попою залізли, можна сказати, вибачте за враження, в гімно. Ми прийняли зараз рішення созвати для початку міську, міських депутатів і депутати, і лідери фракцій міських, міської влади будуть також визивати нам допомагати депутатів області. Ви зараз так подзвонюєте? Так, зараз ми будемо приймати. Олександр, дивіться, ситуація наступна. Є пропозиція, яку підтримали більшість, що присутня тут, щодо запрошувати, не можемо викликати, запрошувати депутатів міської ради, наприклад, блок Петра Порошенка, є представники фракції в міській раді, в обласній раді, щоб телефонували своїм колегам з обласної ради і казали, що не 12-ту годину на погоджувальну, а вже, бо в Чернівцях вже біда. Народ збирається, народ підходить, народ вимагає від нас, тому що ми єдині, хто є в місті і погодились з ними зустрітись. Будь ласка, хлопці, збирайтесь. Маємо надію на те, що депутати міської ради нас почують і допоможуть нам в тому, що допоможуть максимально зібрати колектив або склад Чернівецької обласної ради. І ми, а ви з ким спілкувалися? І ми маємо надію, що люди, не лише депутати області або міста, щоб люди всі прийдуть під ранок, зранку, щоб відстояти нашу енерго. Носіться незалежності по...